З градів і мінометів бойовики обстріляли Бахмутку вчора ввечері. Били з боку окупованої Горлівки. Відео і фото оприлюднив у Фейсбуці голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Один зі снарядів зруйнував житловий будинок. Чоловік і жінка, які мешкали в ньому, лишилися живими завдяки тому, що ночували у родичів. Вулиця та городи сіяні вирвами з людський зріст. Після обстрілу Бахмутка і сусідня Жованка залишилися без електрики. Також з градів та важкої артилерії бойовики протягом кількох годин били по селищу Зайцеве. Обстріл розпочався вчора близько 21 години. Один зі снарядів влучив в житловий будинок, поранених немає. Загалом за минулу добу бойовики 23 рази стріляли по позиціях Збройних сил України, також по прифронтових населених пунктах. Поранення дістали двоє українських військових, їм надали невідкладну допомогу. Загрози життю бійців немає, про це повідомили у штабі АТО. Щодня під обстрілами оборонці Авдіївки, чоловіки розповідають, ворог стріляє з усього озброєння, що в них є. Починають зазвичай з обіду і не припиняють до світанку. Я знайшов там снаряд, не розірвався, то там 152 калібр, і в нього він зривається шрапнелю зверху. У нього є таке кольцо, на якому виставляється таймер. У нас таких снарядів мало, а вони луцюються, кажуть, тому що це російська агресія, тому що шахтери такі снаряди робити не можуть. Вони просто не можуть, фізично в них заводів нема таке робити. Це наша земля, і ми її будемо відстоювати до кінця. Не тільки я. Усі хлопці, які знаходяться зі мною, дуже хочуть повернути свою землю назад.